Це проєкт «Відновлення міст». Сьогодні наша команда відвідає Гостомель. Ми завітаємо в гості до музиканта Валерія Харчишина, який втратив свій сімейний будинок під час окупації. Там, хто займається будинком, він каже, ми збираємо будинок молотком і там викрутка чи що в нього, типу двома інструментами. Але це насправді брехня. Тому що англійці, які придумали цю технологію, вони дійсно використовують гумовий молоток і все. Ну, вони вірять в свою технологію, вона вже перевірена. А наші ж хлопці забили гумовим молотком, а потім все-таки давай, і ще саморіз туди. На прикладі одного з будинків житлового комплексу Покровський розкажемо, як завдяки силі єднання мешканців можна самостійно відновити фасад багатоповерхівки. Просто безпричинно обстрілювали? Просто стали на містку і гасили по будинку з танку. Мене звати Марко Савицький. Я архітектор та громадський діяч. Разом з Ukrainer ми будемо досліджувати відбудову українських міст під час війни, їхню ідентичність та розвиток. Я стану вашим провідником в проєкті «Відновлення міст». Ми спробуємо зрозуміти, як буде відбудовуватись наша країна, розкажемо про натхненні проєкти, успішні кейси та небайдужі організації, які вже сьогодні повертають життя у постраждалі внаслідок війни міста. Гостомель – містечко на Східному Поліссі, за 30 кілометрів від центру Києва. Селище знають передусім завдяки аеропорту Антонов, де під час окупації був знищений найбільший у світі український літак «Мрія». Окупанти планували використовувати аеропорт для висадки свого десанту та переміщення техніки, необхідної для захоплення столиці. Однак у перший день вторгнення нацгвардійці прийняли бій за аеропорт, та ворогові не вдалося втілити задумане. Внаслідок окупації та активних бойових дій, які тривали більше місяця, селище сильно постраждало. Сьогодні ми на незвичній відбудові. Адже це особистий проект Валерія Харчишина. Російська ракета зруйнувала будинок музиканта. Але Валерій вирішив не просто відбудувати будинок, але на власному прикладі показати альтернативний спосіб відбудови, який зекономить ваш час та кошти. Так з'явився проект «Харчишин будує», про який ми вам сьогодні і розповімо. Мене звати Валерій Харчишин. Я один з тих, хто під час повномасштабного вторгнення втратив будинок. Так, трохи туди його підтягуємо. Сьогодні я оголошую старт проекту «Харчишин будує». Ми маємо на меті відбудувати не тільки будинок моїх дітей, але й сотні таких будинків для родин, що втратили житло під час вторгнення московитів у Ірпінь. Привіт, вітаю. Привіт. Мене звати Марко, я архітектор, ведучий нового циклу передач команди Ukrainer про відбудову міст України. І ми звітали сьогодні в гості, щоб подивитися цей унікальний проект, за яким насправді відверто я як архітектор слідкую з першого дня того проекту YouTube у каналі «Харчишин будує». І я був втішений, коли команда Ukrainer якраз цей проект подала на те, щоб ми маємо відвідати його, побачити, проговорити про якісь аспекти будівництва і про місію взагалі цього будівництва. Окей, як виглядає як сподівання і те, що ти побачив сьогодні? Те, що ти бачив на відео, і те, що ти побачив сьогодні, це не дуже компліментарним таким, але реально дуже круто. Тут немає архітектора, тут немає, він в принципі був, тут немає директора з будівництва, але я тут знаю майже все, тому можна ставити питання будь-які. От тут, до речі, історія про руйнування будинку Валерія можна, до речі, і варто подивитися на каналі «Харчишин будує». Там, окрім того, що там Валерій розповідає про те, як він будує, там дуже багато є посилань. Реально дуже круто, коли не просто розповідаються свої історії, а дається рекомендації, поради всім, хто дивиться передачу. А як відбулося руйнування? От тут банальне питання, що відчував, чи не відчував, а взагалі? Тут була сосна, яку я зрізав. Було видно, як летіла міна. Я так думаю, що це була міна. І тут була сосна, яка знесена, ми її теж зрізали. І було видно, що це
120-й, здається, калібр. Я можу помилятися, але коли я запросив саперів, і це потрібно було робити одразу, не на етапі будівництва, а до початку будівництва потрібно було обійти периметр, тому що тут тривали бої за Гостомель, Бучу. Відповідно, наші стояли там, орки стояли тут, і вони обмінювалися залізом. Коли я прибрав сосни, порізав їх на дошки. Оці сосни, що в мене були на ділянці, вони були обгорілі. Ну, як, А ти їх використовував для будівництва? Так, як технологія шугібан, оця японська. Так, коли різали на пилорамі, казали, що це там у вас якісь цвяхи. Я кажу, це не цвяхи, це осколки. Це, до речі, фундамент від старого будинку. Це фундамент старого будинку, ми стоїмо зараз на терасі. Це була тераса. Це тераса, да. Це був основний будинок, але він тепер буде терасою. От тут був основний будинок. Будинок значно менший, ніж той, який тут стояв на цьому місці. Він має 120 квадратів. Цей будинок, який стояв на цьому місці, мав 220, і за ним був гостьовий будинок лазня, яку я сам спроєктував, сам фактично витоптав ногами проєкт цей, і потім архітектор втілив мої задуми. І там було 75 чи 85 метрів. Справжній фінішний фасад у нас – це оця технологія шушугібан японська, випалене дерево. І ця сосна, це сосна, хоч вона виглядає не як сосна, вона жила на цій ділянці. Ось згорівше дерево, зрізане, можете подивитися. Одне, ось друге, третє, четверте. Це всі сосни, які на цій ділянці згоріли. Їх згоріли, порізали на дошки, і ми використали це на фасад. На загал будинок вже зведений ззовні фактично майже на 90%. Трошки планування змінилося від того, що ти там демонстрував? Звісно, змінилося. У нас будинок складається з трьох таких собі будиночків, так, з трьох секцій. І оця секція була меншою. Угу. Коли, там спальня була? Коли Юля, мама моїх дітей, прийшла, подивилася, сказала, що в цій спальні, це дитяча спальня, замало місця. Тому ми трошечки посунули ще і отримали додаткової площі пару метрів. Але, до речі, питання, яке я хотів запитатися, взагалі, виробництво цих будиночків, воно робиться з цих фреймових конструкцій, вони взагалі збираються з маленьких частин. Да, з маленьких частин збираються як конструктор тут на місці. Тобто ми мінімізуємо людський фактор, ріжучи їх на ЧПУ, тобто точність до міліметра. Тобто на виробництві є можливість архітектору скинути якісь планування, і є програма, яка вираховує повністю конструктив. Так. Перед тим, як будувати, у вас має бути проєкт. Проєкт треба віддати інженеру, який заб'є це все в програму і поріже ваш будинок на шматки, на частини, які ви зберете у себе вже на ділянці. Каркасні модульні будинки активно використовують у відбудові, адже їхня технологія збірки дозволяє звести будинок разом із вікнами та комунікаціями за 10-14 днів. Будинок збирається як конструктор з невеликих частин, які можуть бути доставлені вантажівками. Споруду збирають на точковому свайному фундаменті. Таким будинкам виробники дають гарантію до 60 років і акцентують на їхній високій енергоефективності. Чому саме така технологія? Тому що сюди не заїде жоден маніпулятор. Тут нема заїзду. Хіба що отак от можна було через ліс, але не факт, що він там не застрягне в тому піску, в ґрунті. Тому вирішено було не привозити готовий будинок, бо є ж і такі технології, а скористатися саме збірною модульною конструкцією з маленьких пазлів. Взагалі по будинку, там коротко, технологічно, що він складається, що людина отримує всередині. Окей. І, можливо, з якими проблемами стикнувся ти і як їх вирішив? Окей. Найбільша проблема була минулого будинку. Попереднього будинку – це тепла підлога, яка під бетоном. Яка була під бетоном, і ми гріли, як я казав, пінгвінів, але не ноги і не будинок. Ну, він нагрівався, але ми витрачали дуже багато електроенергії на те, щоб опалювати. Цього
не буває з такою технологією, тому що ми маємо пиріг в 200 з целюлози, а тільки потім кладеться тепла підлога. Єдина проблема, що нам потрібно було вирізати в другому шарі ОСБ канали для того, щоб прокласти оцю синю трубу для водяної підлоги. Тут не електропідлога, а водяна. Краще, можливо, було б електропідлогу зробити, якщо у вас просто електроенергія виключно, немає газу. Але якщо у вас є можливість оптимізувати витрати в енергоефективному будинку і поставити тепловий насос, або на твердому паливі котел, то тоді треба максимум брати з того теплового насосу. Він гріє воду. Відповідно, треба зробити теплу підлогу з водяну. І це було складно вирізати. Можна було відвести назад на ЧПУ, але ви уявляєте, це все на ЧПУ вирізати. Тим не менше, ми це зробили, впоралися, і зверху, як варіант, я не знаю, наскільки це буде ефективно, це не стяжка, а поклали шар клею під плитку. Тут не буде плитки, тут буде вініл, і в нього є гарна теплопровідність, він гарно працює з теплими підлогами, тому це проблема не проблема, яку ми вирішили. Ми маємо фінішні стіни, фактично, окрім цього місця, ви розумієте, що це шпакльовка, там скриті артефакти, скриті з'єднання. Ми їх покажемо. Ми, коли відшліфуємо, тут забагато шпакльовки наніс маляр, який не працює з деревом. Оце в цьому проблема. Відшліфується все потім. Воно відшліфується, але тут дуже багато сміття. Але тут дуже добре видно якраз ці пази, які входять в фанера в контур. Ми пройдемо, я покажу, десь там відшліфовано, там є ці пази. Ми спеціально їх не закривали якимось лиштвою, якимись балками, не робили цей декор, бо тут і так забагато дерева. Це не треба закривати нічим. Тобто його тільки фарбуєш, наносиш, хочеш лак, я лак ненавиджу, я люблю олію. Так. І тут ми маємо гіпс, який фактично на рівні стіни бився одразу на ОСБ. Бо ми зразу планували білі стіни, відповідно, з фанери це було б дорого, фанера, потім гіпс, це було б дорожче. Тому тут ОСБ, і ми закрили його гіпсокартоном, пошпаклювали. У нас це вітальня. У дітей все одно є якесь фантомне відчуття, вони приходять і вони в своєму будинку, бо вони бачать свої сосни, але вони за відчуттями розуміють, що воно було більше. І ми їх трошки надуримо. Ми за рахунок тераси скляної, візуально зробимо. ми розширимо цей простір. І це буде малобюджетно. Тобто в нас буде тільки підлога, тераса і скло. Все. І візуально, і буде і об'єм, і це фактично тобі літній двір. Ти виходиш, там п'єш каву, снідаєш, обідаєш, там у нас кухня. Хочеш на цю терасу, хочеш на цю терасу. Це гостьова кімната, або кімната мого старшого сина. Він зараз в ЗСУ з першого дня війни. Коли буде приходити в відпустку, то буде тут. Або дідусь, бабуся. Каркас зібрали ми, відповідаючи на твоє питання, десь за 3 тижні, здається. І за місяць вже з цим чорновим фасадом, я його так називаю, з металопрофілю, будинок стояв. Не було всередині білих стін, вони були з ОСБ. Це я зробив стола. Сам? Да. Я роблю час від часу якісь безглузді речі, але він мені дуже подобається. Я його ще не закріпив, але він вже відшліфований. Вікна зробили такими, тому що ліс. І хочеться, аби візуально очима він був
ну, присутній, бо тут паркан буде, скоріше за все, прозорий. Та й таке. Коротше, це є спальне місце для одного з синів зверху. Драбина буде на рейці, да, і можна буде її рухати туди-сюди. Тут в цій ніші шафа, тут диван і стол. Диван, мав бути. Тут стіл і тут стіл робочий для двох. Ми потрапляємо в цей блок одразу в гардероб. Оце, тут двері прихованого монтажу, вони вже фактично є. Їх треба тільки привезти і встановити, коли пофарбується це все. Гардероб. Да? Тут будуть просто відкриті полички, бо двері ми маємо тут, заходиш, роздягаєшся чи одягаєшся. І тут майстер спальня, так має стояти ліжко. Мені дуже цікаво, там в одному з твоїх відео було, коли виконроб, чи партнер, чи там хто займається будинком, він каже, ми зберемо той будинок молотком і там викрутка, чи що в нього, типу двома інструментами. Але це насправді брехня. Тому що англійці, які придумали цю технологію, вони дійсно використовують гумовий молоток і все. Ну, вони вірять в свою технологію, вона вже перевірена. А наші ж хлопці забили гумовим молотком, а потім все-таки давай, і ще саморіз туди. І на всяк випадок саморізом. Ну, воно не холодно, не гаряче від того. Я думаю, можливо, трошки краще, коли саморізом закріпили. Ось ми їх бачимо, ці саморізи. Кухня буде літерою Г. Тут буде мийка, тут буде посудомийка і техніка. Я пропонував, щоб кухня була до стелі, але хто туди залізе і що там ховати? Ну, ми, українці, завжди маємо що ховати там на горі. І ми зараз говоримо не про москалів, ми говоримо про такі. Будинок за рахунок цієї стелі двоскатної, да, він виглядає всередині таким об'ємним. Тобто він не маленький. Хоча, здається, з вулиці як 3 шпаківні докупи зібрали. Ти там декларуєш, що в планах взагалі фундації є 100 будинків і більше. Так. І більше. Так би хотілося. Якщо це буде 50, я буду щасливий. Але буду мріяти про те, що я колись побудую ще 50. Окрім відновлення власного родинного будинку, автор проєкту «Харчишин будує» має благодійну мету – збирати кошти для інших сімей на відбудову житла, зруйнованого під час російсько-української війни. Наразі триває збір для мешканців села Мощун, багатодітної родини Юлії Гавриленко, чоловік якої служить у війську. Багато хто запитається, ну скаже, не ясно, він зірка, він має гроші, він може збудувати, що хоче. Технологія не є дорога. Окрім того, в тебе в каналі там постійно є посилання на фонди, на є-підтримку, на фондейшн, фонд, з яким там якась співпраця існує, твій фонд. Тобто якісь є речі, які дозволяють людям цю технологію зробити мінімально. От, чи був бюджет основою вибору технології? Ні, бюджет не був основою вибору технології, але бюджет став тригером, не тригером, а символом початку. Бюджет якийсь з'явився, я кажу, наявність бюджету стала початком, тому що коли з'явилась мрія, вірніше мета, грошей не було, тому що ми всі були направлені на збір коштів для ЗСУ. Я маю на увазі, мій основний бізнес – це Друга ріка. Ми їздили з концертами, я стояв тут на цьому місці і запрошував на концерти в Європі. Для того, ну, позаду нічого не було, був вщент знищений будинок. Я запрошував саме для того, аби збирати на ЗСУ. Не було грошей. Але розповідаючи так приблизно, як от тобі, своєму другу цю історію, що ми збираємо там такі суми для армії. Крім того, я працюю генеральним директором громадської організації УАСП, це Українська агенція з авторських суміжних прав. Я був долучений до перемовин в ЄС, в Європарламенті, і завдяки цьому зайшли 6 мільйонів, 6 плюс 2, потім, здається, так оголосили, мільйонів євро на культуру. Це не цільові кошти, але це кошти в грантах, які
які мали піти на культурну спадщину, на креативну індустрію. І окрім того, ми отримали 800 тисяч євро на креативну індустрію, на самих авторів, на музикантів, які наша організація розподілила. Я про це розповідав другу, він каже, а собі що? Я кажу, ну поки що нічого. А хата? Я кажу, ну нічого. І за деякий час він каже, в мене є зекономлені кошти, мені там англійці пробачили в моєму бізнесі якесь постачання, дали безкоштовно, от в мене є там 100 тисяч, я тобі дам 30. Просто так, 35 тисяч. І я думаю, ну треба починати, якщо 35 є. Ну, а далі партнерські якісь моменти з'явилися, волонтерські. Якісь гроші вже і заробляв не тільки на Збройні Сили, а й вкладав сюди. Зрештою, такий будинок з'явився. Ми маємо сподіватися і отримувати кошти, є відновлення, є відшкодування, тому що це працює, це вже почало працювати і перші виплати почалися. На жаль, система недосконала і я в цьому, поки розбирався, вона тричі змінилася. І навіть те, що я розповідав раніше, воно вже не актуально, тому що зараз, якщо не можна було відбудувати свій будинок, бо такої програми не було, можна було тільки придбати будинок за допомогою сертифікату, який тобі держава видає, і в іншому місці, не тут, де ти жив раніше. Це, мені здається, трохи несправедливо по відношенню до людей, які приросли до цієї землі, розмовляли тут, наприклад, з соснами і не можуть уявити собі життя в іншому місці. І це має бути не тимчасове житло, бо держава віддає вже значну суму, за яку можна було купити, там, наприклад, 300 дронів. А держава дає 5-7 мільйонів, наприклад, на відбудову, не на відбудову, на те, щоб купити відповідно до твого об'єму квадратних метрів, щоб купити в іншому місці. Це вже не актуально, вірніше, актуально, ви можете обрати такий алгоритм, але зараз можна вже отримати кошти саме на відбудову на цьому місці, де стояв ваш будинок. На своїй ділянці, без відчуження, без того, аби позбавитись права власності на попередній будинок. З приводу безпеки. Тут, можливо, це зніметься плита, це бетонне перекриття, і там в мене є напівпідвал. Я його копну і накрию назад. Ніколи не робіть укриття під дерев'яним будинком. І ніколи там не ховайтеся. Якщо ви хочете укриття, зробіть його збоку. Дякую тобі за цю екскурсію, дякую за цей проєкт. Можливо, ти ще, може, порадиш, куди звертатися тим, хто нас буде дивитися, до твого фонду, чи, можливо, якісь є посилання, чи, можливо, твоя рекомендація, куди звернутися. Може, якась є аплікація, де можна записатися на таке відновлення. Можливо, ти шукаєш будівельників-волонтерів. Тобто, я думаю, що так само багато інформації може... Я все шукаю. Будівельників, волонтерів. Будівельників шукаю. В нас є, до речі, будівельники-волонтери, які дійсно працюють безкоштовно, і вони займаються такою брудною роботою. Вони випалюють фасад, б'ють, реально палять, сидять в дошки, потім вони їх чистять, вони їх шліфують, вони їх миють, вони їх фарбують, бо це ж не просто випалена дошка, вона ж має ще зверху фінішне покриття, захисне покриття, три в одному. І вони працюють фактично безкоштовно тут, вже тут, і сподіваюся, що вони нас не залишать і будуть надалі на соціальних проєктах будувати. Я шукаю грошей, але не для себе, а для будівництва іншого житла для тих людей, які поки що не отримали відшкодування від держави, але вони його обов'язково отримують. Але для того, щоб вони не очікували в якійсь буді, вони можуть починати вже сьогодні. Коли зайдуть гроші, відповідно, компенсація буде і будівельникам за те, що вони зробили. Тому починаємо сьогодні, живемо сьогодні. І мріємо під дахом. І мріємо під дахом, тому що мріяти в буді, це принизливо і негідно для українця.
Гостомель був в окупації від перших днів повномасштабного вторгнення до кінця березня 2022 року. Місто було пошкоджене на 40%. Чимало фасадів багатоповерхівок було цілеспрямовано пошкоджено загарбниками з різної техніки. Частину місцевих, які не виїхали під час окупації, ворог закривав у підвалах, а самі російські військові базувались у вільних квартирах, які потім грабували перед своєю втечею. Виносили все – одяг, техніку, дитячі іграшки, коштовні речі, побутове приладдя, пральні машинки та електрочайники. За 2 роки після деокупації в Гостомелі активно продовжується відбудова як приватного житла, так і великих комплексів. Люди поступово повертаються додому та долучаються до відбудови. Історію однієї з частково відновлених багатоповерхівок дивіться далі у випуску. А це вже багатоквартирний будинок в Гостомелі. 144 сім'ї залишилися без домівок, коли окупанти з танку розстріляли будинок. Нині багатоповерхівка відновлена зусиллями самих мешканців. Люди не стали чекати на допомогу, а власним коштом відбудували своє житло. Житловий комплекс Покровський складається з декількох багатоповерхівок в кілометрі від аеропорту Антонов, який видно з останніх поверхів. Одна з його будівель найбільше постраждала під час окупації містечка і була розстріляна окупантами з танку 3 березня. На сьогодні фасад цього будинку вже частково відновлено. Якими ресурсами просувалася ця відбудова, дивіться далі. 24 лютого близько 11 години почали летіти з балкону, ми спостерігали гелікоптери. І, в принципі, ще не зрозумівши, що відбулося, ходили, гуляли в обід, спостерігали підбиття літаків. А 25-го ми вже прийняли рішення виїжджати з Гостомеля. І під обстрілами нам вдалося за 5 годин добратися до Києва. А тут сам аеродром десь недалеко знаходиться? Аеродром знаходиться в кілометрі звідси, трішки ліворуч. І якщо так в будинку на верхніх поверхах жити, то його видно. І ці всі події, вони були, їх можна було спостерігати, просто вийшовши туди далі, ближче до поля. Всі ці бойові дії там було чудово видно. 25 числа ви залишили квартиру і виїхали з міста. Так. Коли було попадання? Це було попадання ракети, чи це був якийсь інший вибух? Що це було? Ні, це були 3 березня почався вже повномасштабний обстріл будинку з пожежами. Сюди його обстрілювали, просто там є місточок на дорозі трішки далі. І його просто обстрілювали з танку. Просто безпричинно обстрілювали? Просто стали на містку і гасили по будинку з танку. В момент вже окупації самої тут залишалися мешканці, так. Люди. Вони жили в цьому будинку, він був зруйнований чи виселений? Яка історія вашого будинку? До моменту заходу російських військ сюди, в принципі, 25 лютого вже під будинком стояли КАМАЗи. 24-го стояв близько 1-ї години десант під будинком, а 25-го вже стояли тут танки і КАМАЗи. Люди, які могли виїхати, вони, звичайно, виїхали, але все рівно мешканці залишались в будинку. І хто був по квартирам, коли були тривоги, вони тікали в підвали, ночували в підвалах. Але 3 числа вже почали ходити по квартирах, вибивати двері, виганяти мешканців саме в підвал. Є кадри, відео десь в якихось будинках Гостомеля, де виламують під'їзди. Це якраз наш комплекс. Ваш комплекс? Так, це трішки просто. То вони десь тут і заселялися? Так, вони заселялись в нашому будинку, в 5-му будинку, тобто де їм подобалось. Моя квартира також доля не минула. Я спочатку думала, що є на відео, де є приліт якраз в будинок. І я була впевнена, що я втратила квартиру, тому що була впевнена, що то був приліт саме в мою квартиру, але виявилось, що то прилетіло поверхом вище, в спальню якраз. А в моїй квартирі просто виламали двері, заперли їх на 3-й поверх, ми їх потім там знайшли свої двері, і там жили. І мародерили? Мародерили, обікрали, звичайно, обікрали, все, що можна було, обікрали. З цінного такого
мені лише куча пляшок. Постягували з усього будинку все, що тільки можна було. Їжу, речі, постіль, посуд. Ну, все, що можна було тягти. Тягли капцю, такі величезні, здоровенні дитячі акули. Ну, тобто знаходили таке, що, здавалось би, на голову не налазить. І покрали, звичайно. Хто був ініціатором взагалі розмов про початок відновлення, тому що дуже багато будівель в багатьох містечках не лише Київської області, але взагалі по Україні досі стоять напівзруйнованих. Багато хто чекає державних програм або просто не має можливості відновити. От ви почали з сусідами, з мешканцями будинку одразу якісь розмови, організаційні питання по відновленню, чи теж чекали? Ні, все було поступово, тому що, по-перше, коли я сюди повернулася, тут було буквально декілька сімей. Навіть прибрати територію, це було потрібно комусь, хто тут саме мешкав. Тут був мій сусід, який так само був під час окупації і повернувся, і він займався прибиранням території. І так само, я коли повернулась, по-перше, прибрати під'їзди, прибрати територію. І перше, що було необхідно, вставити вікна, здається, в під'їзді. І зайнялась збором коштів. Буквально на те віконце 3 тисячі якісь потрібно було. І потім це все переросло в те, що ми почали ходити в сільраду, тому що розуміли, що це все швидко не буде, займатися нами ніхто не буде. Ті пропозиції, що нам сказали, це все надовго, що ми або самі щось спробуємо робити, або довго чекаємо. От, створили, нас 3 зібралося, почали ходити по сільській раді, довбати їх, писати листи їм. В принципі, з цього все і почалося. Ми почали самостійно збирати кошти, звичайно, мешканцями. І зайнялись тим, що нам спочатку запропонували від забудовника зробити консервацію будинку, тобто обідрати ті зруйновані частини, які були, нависали. І то все законсервувати і про це забути до якихось кращих часів. Окрім фасаду, якісь внутрішні роботи завершені, чи там можемо щось подивитися, якщо є доступ до Можемо подивитися, на верхніх поверхах горів під'їзд, він був закопчений повністю, його зараз перефарбували. І так, те, що в під'їзді зроблено, тому що квартири вже всі були зачинені, якщо вони там першочергово стояли відчинені і там було просто сміття лежало, лахміття, то зараз вже якщо все можна, так? Так, звичайно. На цьому поверсі це були найбільше руйнування, так? І тут пожежа була. Найбільші руйнування були починаючи з 8-го поверху. 8-й, 9-й, 10-й – це поверхи, які горіли. Ці квартири якраз бокові. Вони виходять на стадіон, і тут були такі прямі влучання в квартири, де квартири повністю були зруйновані. Те, що ви розповідали, що з танку просто розстрілювали будинок. Так, його весь розстрілювали з танку. Зараз тут якісь, я бачу, підготовчі роботи, якісь ремонтні. Це теж мешканці роблять, чи це вже держава? Це вже держава, це відбувся тендер. Роботи були зроблені до Нового року і потім призупинились. Угу. Тобто це, я так розумію, підготовка вже до фарбування під'їзду, тому що він був весь закопчений, він тут був весь чорний. Тобто сморід стояв навіть ще до початку минулого літа, тут ще знаходитись було важко. Сморід від горівшої квартири, він стояв дуже сильний. Вище 8-го поверху знаходитись не дуже приємно було. Дивіться, так чи інакше, будь-яка наша історія, вона є прикладом для інших. Чи могли б ви поділитися або просто на свій розсуд сказати декілька таких правил, лайфхаків для тих людей, чи громад, чи ОСББ, чи ініціативних груп, які би захотіли взяти своїми силами це робити? То що їм робити і чого не робити, щоб уникнути помилок? З чого почати? Перш за все, не опускати руки. Зібратись
і почати звертатись до адміністрації. Все рівно, навіть якщо відмовляють, нам дуже довго відмовляли, все рівно на когось ти такі, по-перше, коли ти ходиш не один, коли це цілий будинок ходить, то, звичайно, це набагато простіше, аніж коли люди звертаються самостійно, в яких зруйнований будинок. Коли це приходить 15-20 мешканців, то там уже не реагувати важко. Ну, незважаючи на те, на нас довго не реагували. Ходили, довбали, писали, піднімали скрізь, кого могли, піднімали телебачення, піднімали журналісти, всіх, ну, де могли бути задіяні, там і задіювали. Створила сама сторінку в Фейсбуці, яку вела постійно зі звітами, що ми зробили, зі звітами, що в нашому будинку було. Тобто, коли цю сторінку перепощують, передивлюються 1000 людей, все рівно на неї звертають увагу. І це, в принципі, можливо, так само дало свій результат. Ну і об'єднуватись. В першу чергу це об'єднуватись, знаходити однодумців, з ким тобі буде легше це все робити, тому що, звичайно, одному це важко. З командою однодумців береш на свої плечі і, незважаючи ні на що, починаєш тягти церму, поки не відбудуєш. І, на вашу думку, це варто робити тут і зараз, а не чекати? Тут і зараз, тому що чекати можна довго. Дякую вам за цю нашу розмову з вами. Вона складна, але вона насправді дуже надихаюча. Дуже вам дякую. Дякую. На мою думку, цінність історії відновлення багатоквартирного будинку в Гостомелі полягає в декількох моментах. Перша цінність – це те, що історія відновлення показує дуже крутий приклад, коли мешканці самі можуть самоорганізовуватися, не боячись там перешкод, а в принципі, в більшості випадків, знаючи про ті перешкоди, не опускають руки і відновлюють житло за принципом жити тут і зараз. Ми, коли знімали сюжет в Гостомелі з Валерієм Харчишиним, там принцип прозвучав такий самий. Тобто час, поки ми чекаємо, це і є наше життя. Я ще додам таку ремарку невеличку. Я коли переглядав відео, є дві фрази, які мені дуже резонували. Угу. Перша з них, це була сказана, ну взагалі ми коли от робимо цей цикл, завжди виникає питання, чи на часі. От в кожній передачі, з кожним об'єктом звучить питання, чи на часі, чи варто, чи не варто відновлювати. Я навіть там в якихось підводках про це говорю постійно. І була сказана фраза, що час, коли ми чекаємо, це є наше життя. Ми живемо. Так. Ми живемо. І це настільки мене вразило. А друга була сказана фраза, яка дуже мені, як архітектору, резонує. Я би їх виніс там якісь, там, не знаю, на плакатах. Дисклеймер якийсь. Так. Вона звучить приблизно, можу помилитися, але найкраще мріяти під дахом. Ну так. І тут теж ще один приклад гостомельського відновлення. Він ще раз проілюстрував цю фразу, що жити треба тут і зараз, що час, поки ми очікуємо, це теж є нашим життям. І в цьому є велика цінність. Другий момент – це, знову ж таки, історія відновлення показує, що не все у відновленні є легко. Не завжди мешканці, громада об'єднуються навколо спільної мети. Завжди є якісь певні перешкоди, які стосуються комунікації з чиновниками, пошуку фінансування. Взяти першочергово, я ж кажу, планувалося просто консервація, то, в принципі, чуть трішки за більшу суму, якщо нам озвучили за консервацію там близько 300-400 тисяч, аби позаліплювати. А ми за 700 з копійками повністю відновили весь фасад. Контроль фінансів ви робили самостійно, тобто групою своєю ініціативною? Так. Контролем фінансів займалася я якраз, так само і збором коштів, і виплатами підрядній бригаді. Підрядну бригаду ми знайшли, ну, умовно кажучи, такий провели міні-тендер тут самостійно між тими бригадами, яких можна було залучити.
І майже вже там десь близько до грудня, якраз нам повезло, що не було сильних морозів, ми завершили фарбування фасаду, вже кінцеві роботи. Це до грудня 22-го року. Так. Тобто фактично це не трошки менше року часу у вас пішло на те, щоб сформувати ті всі роботи під ключ. Да. Фактично власними силами. Да. Наша сьогоднішня героїня, вона своїм прикладом показує, що це складно, але можливо і варто робити. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти донейтерів на платформі Contribit та підтримуйте Ukraine. Підписуйтеся на наш YouTube канал та діліться випусками в соцмережах, пишіть свої враження від серії та ставте вподобайки.